Походы к психологу практически перестали восприниматься как нечто странное и перешли в разряд обычных явлений. Искать проблему, пытаться ее, так сказать, проработать и на протяжении долгого времени посещать специалиста. А что если вместо того, чтобы бороться с невидимым врагом, попробовать его принять и научиться превращать его в источник своей энергии? Довольно необычной и малоизвестной в Украине концепцией садистскими психологами и терапевтами поделились представители немецкого института КИМ. Практическое представление о методе родилось еще во время послевоенной Германии. Убедившись в эффективности практик, психологи привезли его в Украину. Семинары уже прошли во Львове, Киеве и Одессе. Also ich erlebe hier ganz tolle ukrainische Teilnehmer, die in wunderbarer Weise bildhaftes Denken aufgreifen können und in den Seminaren hochkonzentriert mitarbeiten. Ich bin beeindruckt davon, wie die sich engagieren, wirklich um Menschen zu helfen. Tief beeindruckt. Also wir hatten in Lviv eine ganze Basisausbildung gemacht in traumalösender Beratung und da waren 20 Teilnehmer. Und in Kiew haben wir durchgeführt, da waren ungefähr 40 Teilnehmer. Außerdem hatten wir in Lviv auch noch andere Seminare gegeben, auch ungefähr 40, 50 Teilnehmer. Und jetzt Odessa. Инициаторы семинаров рассказывают, при помощи этой методики удается в разы ускорить процесс заживления старых ран, тогда как классические приемы все чаще превращаются в бизнес. Клиент приходит с проблемой и годами платит за то, чтобы избавиться от своих страхов и переживаний. Но получается это далеко не всегда. 13 років працюю практикуючим психологом в Німеччині, і в мене були випадки, де я розуміла, що моїх знань недостатньо, що я не можу тим людям допомогти, і що мені дуже шкода, і я шукала зупавізії, підтримки, команди. І я постійно шукала щось для себе, де є оце таке, що було би для мене тим помічним, щоб насправді я могла людям допомагати. І так один раз до нас прийшла Ранхіце семінаром, і вона розказала пару слів, які в мене відгукнулися, я зрозуміла, це моє, це справді то, що я потребую, давно шукала. І після двохрічного навчання в мене немає випадків безнадійних. От якщо психіатрія каже, та людина 20 років в нас пролежала, вона безнадійна, їй нічого не може допомогти, і це не має значення, які види розладу, яка залежність, які втрати прийшла, які переживання або негаразди, або трагедії та людина пройшла, немає безнадійних випадків. Семинары посещают не только местные специалисты, но и представители других областей страны, которые уже убедились в результативности полученных знаний. Татьяна приехала на мастер-класс из Херсона. Как психолог она работает более 20 лет и большую часть времени посвятила помощи детям с особыми потребностями. А в 2014 году, поработав в национальном проекте «Телефон доверия», задумалась над тем, чтобы стать психотерапевтом и помогать справляться людям со сложными травмами. Так она нашла КИМ, а институт – ее. В КІМі неможливо ретравматизувати клієнта, ну майже тільки кинути його десь і побігти з кабінету. А це людина дійсно, коли з нею працюєш, самостійно знаходить в собі ресурс. Це не те, що кажу я як терапевт, це не те, що ми посилаємось на якісь книги чи якісь там цитати. Це те, що людина сама в собі знаходить і дуже допоміжне їй є, тому що це її досвід. Ми одержуємо зворотній зв'язок від людей після семінару. І я проживаю те, що я колись прожила. Оце такий ага-ефект, революція, невже так буває? І це враження якраз створює КІМ. Благодаря проекту немецкий КИМ-институт предоставил базовый курс обучения людям, которые впоследствии стали терапевтами. Кроме того, украинские психологи побывали в Германии на мастер-классах по концепции интегративной методики. Все, кто прошел учебную программу, станут менторами для будущего КИМ-института в Украине, который планирует открыть до конца этого года. Татьяна Барумбей, Алексей Прокопенко, телеканал «Репортер».